Уряд відкликав свій законопроект про мобілізацію, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Раніше про повернення на доопрацювання цього документа в соцмережі написав керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він зазначив, що відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради. За словами Арахамія, військовим пояснили, що не всі норми в документі можна підтримати через порушення прав людини або через те, що вони сформульовані неоптимально. І тож це загальна позиція всіх політичних сил. Представників уряду і також військового керівництва це все наголошує Арахамія. Далі ми будемо говорити з гостями нашого ефіру. Зараз з нами на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат фракція «Слуга народу». Іншого гостя ми ще чекаємо. Добрий вечір, пане Федоре. Вітаю вас. З приводу ось цього законопроекту, уряд відкликає свій варіант. Чому вони спочатку його не доробили, а потім уже виносили на загал? Бо наробили в суспільстві дуже багато галасу, дуже багато людей запереживало, а тепер його відкликали, будуть доробляти. Ну, ви знаєте, це питання саме головне, і в тому числі для членів нашого комітету, я думаю, що для парламенту загалом, тому що дійсно багато норм законопроекту, який готувався урядом, який узгоджувався перед тим, як бути внесеним до зали парламенту з командуваннями, з головнокомандувачем, з генеральним штабом, з сектором безпеки і оборони, потрапив до фактично парламенту, був зареєстрований в тому вигляді, який, м'яко кажучи, навряд чи задовольняв хоча б когось в парламентській залі, незалежно від партійної приналежності. Тому що на засіданні нашого комітету, де ми фактично 4 дні працювали дуже блідно, дуже ретельно по кожній нормі закону, майже до кожної норми були претензії і питання з точки зору як відповідності їх Конституції, так і з точки зору тих корупційних можливих ризиків, які були наслідком ухвалення таких законодавчих ініціатив. Так, уже ж зараз про це говорять, що там є корупційні ризики, тому теж відправили на доопрацювання. Чому ж не пропустили через всі фільтри, а тоді? Ну, ви знаєте, мені складно коментувати рішення Кабінету міністрів України. Більше того, на засіданні комітету були присутні представники різних міністерств, які також висловлювали своє занепокоєння. На наше запитання, чому ж вони не відстоювали свою позицію під час розгляду цього питання на засіданні Кабінету міністрів, народні депутати відповіді так і не отримали. Але маємо те, що маємо. На сьогоднішній день є, скажімо так, абсолютно консолідована позиція членів нашого комітету з приводу тих норм майбутнього закону, які потребують конкретизації. І ми їх виписали фактично на сьогоднішній день таким чином, що вони будуть влаштовувати всі представлені в комітеті політичні сили. Тому що над кожною нормою, ще раз підкреслю, ми ретельно працювали, обговорювали і пропонували уряду, Міністерству оборони ті формулювання, які точно не будуть викликати в народних депутатів спротив. Тобто це те, що обов'язково має бути, те, що може бути взяти за основу, так? Дивіться, я не можу сказати, що це має бути чи будуть інші норми. Є процедура, відповідно до якої суб'єкт права законодавчої ініціативи самостійно формулює норми, але рекомендації комітету, які ми висловили під час цих публічних, скажімо, і закритих, і публічних відкритих дискусій, ми надали, вони були формалізовані. А можете нам сказати теж? Ну, звичайно, дивіться, це за великим рахунком воно не є таємницею, і я, і мої колеги вже вашим колегам це говорили. Ну, насамперед, це питання пов'язані з тим, що керівники ТЦК мали можливість самостійно, у випадку, якщо не вручено повістку, вносити до реєстру боржників і накладати певні обмеження на там цивільні правочини. Це точно не відповідає Конституції, тому що без рішення суду вчиняти такі дії щонайменше, або без рішення іншого органу, який має право, наприклад, розглядати справи про адміністративні або корупційні правопорушення, це неможливо в принципі робити. Так само, як не можна вносити зміни до закону про виконавче провадження, які накладають такі можливості для виконавчої служби без судового рішення. Також дискусійно... Я перепрошую, пане Федоре, ми зараз приєднаємо, з'явився вже з нами на зв'язку Роман Лозинський, народний депутат фракція «Голос», і тепер у нас уже два депутати, з якими ми будемо це обговорювати. Пане Романе, вітаю. Ми зараз обговорюємо з паном Федором, які обов'язково мають бути норми в цьому законопроєкті про мобілізацію. Прошу далі. Дивіться, я не буду детально розказувати всі положення, я просто скажу те, що є ключовим. Перше, це те, що
точно ми повинні забезпечувати мобілізаційні процеси за рахунок людей з інвалідністю, про що норма йшла. Тобто ніяких інвалідів мобілізувати не можна і ніхто їх не буде мобілізувати. Інша справа, що ці можливості, скажімо так, отримати інвалідність використовувалися як зловживання, і за 2 роки війни кількість інвалідів суттєво зросла, можна сказати, в геометричній прогресії, але це питання до правоохоронних органів, до ефективності їхньої діяльності. Так само електронних повісток не буде, це сумнівів немає. Питання пов'язані з удосконаленням діяльності ТЦК, тому що діяльність ТЦК у всіх викликає питання, у всього суспільства не може бути випадків, коли вони хапають людей, потім скандали виникають, хоча ми розуміємо, що це дуже часто, скажімо так, зрежисовані спеціально тими, хто хоче потрапити до медіа ухилянтів чи навіть активістів, але тим не менше ми маємо удосконалити діяльність ТЦК для того, щоб вони робили те, що не буде викликати супротиву громадян. Ну і звичайно, ми маємо відмовитися від паперової волокіти і перевести всі процеси, пов'язані з можливістю мобілізації і насамперед передмобілізаційної підготовки, до електронних реєстрів, але електронних повісток точно не буде. Почули. Пане Романе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що обов'язково має бути в законі про мобілізацію і чого не має бути 100% з того, що там є? Доброго вечора. Доброго вечора, студія, пане Федір. Я не впевнений, що це можливо в режимі ефіру і коментарів без там популізму озвучити, тому що це дуже багато конкретики. Але мені здається, що в цьому законопроекті точно бракує мобілізації ресурсів. В нас зараз ми говоримо про людей. Звісно, це важливо в першу чергу говорити про те, що в нас вже майже 2 роки добровольці служать, багато хто з них в бойових підрозділах напередку. І наш обов'язок говорити про реальний термін демобілізації, і наш обов'язок говорити про реальні інструментарії для їхньої заміни. І це правильно, і це має бути. Це прописано вже зараз в цій основі, в цьому законопроєкті? Це є? Є розуміння? Мова про те, що є терміни, є місяці. Але ряд інструментарію – це дорога, ви розумієте, це дорога в дві сторони. Ми не можемо тільки робити норми для того, щоб більше людей залучати до армії, коли ми не говоримо про технології, які ми можемо вже залучати. Я просто, щоб не бути в популізмі, просто конкретний приклад скажу. Тобто у нас є зараз кількість людей, які необхідні армії. Але ми прекрасно розуміємо, що ми цінуємо як країна життя кожного і повинні цінувати ще більше. І ми ніколи не зможемо собі дозволити людьми на війні керувати військові, як росіяни. Відповідно, чи рятують життя дрони, чи рятують життя технології, так рятують. І в мене конкретний приклад. Ми обговорюємо закон про мобілізацію, але в парламенті вже півроку лежить закон про те, щоб дати право законне органам місцевого самоврядування передавати гроші військовим частинам на армію, на сили безпеки і оборони. 95-59-Д. Це дає можливість залучити додаткові мільярди. Оце, що не на бруківку, деякі громади роблять це. Вони це вже роблять. Але до них вже починають приходити правоохоронні органи і говорити, на яких підставах ви ці кошти дали. І інші громади, які хочуть дати ще більше коштів, вони кажуть, чекайте, чекайте. На нас зараз прийдуть і скажуть, що у нас немає законних на те повноважень. Тому я закінчу думку і скажу про те, що паралельно говорячи, що нам потрібно мобілізаційне замовлення люди, я чесно і свідомо говорю, в бюджетах вистачає гривень, які можуть іти на забезпечення армії і зменшити потребу ризикувати людьми для нальотів на військово-опорні пункти, для розвідки ногами, яка досі в деяких моментах триває. Тому що просто зрозуміло, треба модернізувати для того, щоб менше використовувати людей, там, де це можливо технічно. Мобілізація ресурсів, перш за все, і потім тільки розуміння, як люди мають цими ресурсами управляти, щоб мати максимальні результати на полі бою. Так, почули. Ви сказали, що є розуміння про те, як мобілізувати людей і скільки це буде по терміну. Це скільки? 18 місяців?
Ну, дивіться, тут я можу вступити, тому що дійсно з представниками Міністерства оборони на засіданні комітету ми дійшли згоди, що після 36 місяців служби військовослужбовці можуть бути демобілізовані, звільнені в запас за їхнім бажанням, звичайно. Але для того, щоб це реалізувати, якраз і необхідні ті зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які дозволять призвати тих людей, які замінять тих, хто буде демобілізований. Але позиція спільна і комітету, і Міністерства оборони, що строки демобілізації вони точно будуть. Це на даний момент робочий варіант 36 місяців, але буде диференціація. Буде диференціація. Ну, вже 2 роки війни пройшло, шановні. Тож ми говоримо не про такі цифри, які вже не, скажімо так, не вкладаються в здоровий глузд. Але тут ключове, що буде диференціація в залежності від того, де людина прослужила. Якщо людина прослужила на нулі напередку 12 місяців, то це може бути пропорційно і буде зараховано вже як 36 місяців, наприклад, або 1:2, або 1:3. Це те, що точно буде в новому законі. Угу. Тобто ті, які ось уже майже 2 роки, і вони ще залишаються, їм ще треба рік? Ну, я знову говорю, якщо людина з цих 2 років пробула на нулі, наприклад, 12 місяців, то цього може бути повністю достатньо для того, щоб одразу отримати право на демобілізацію за умови, знову ж таки, ухвалення цього закону. Угу. Окей. Пане Романе, ще я знаю, що вас треба вже скоро відпускати. Що ще, на вашу думку, от обов'язково і важливо там має бути? І, до речі, кажуть про те, що є 5 законопроєктів, 1 урядовий, 4 альтернативні. Можливо, якийсь із них найбільш такий, який може лягти в основу? Наявність альтернативних законопроєктів і те, чому Верховна Рада сьогодні не розглядала законопроєкт, це не про зміст, а це про форму. У нас є президент України. Президент України, відповідно до Конституції, та посадова особа, яка відповідає за мобілізацію, яка відповідає за всі питання, пов'язані з мобілізацією. І замість того, що президент України разом з міністром оборони, разом з головнокомандувачем Залужним, разом вийшли на початку і сказали, що це спільна справа, ряд непопулярних рішень, які нам потрібно для того, щоб продовжувати боротися, звільняти наші території, зупиняти ворога, я вас запевняю, сьогодні Верховна Рада конституційною більшістю прийняла би законопроект. Чи цей, який зараз обговорювався, не цей. Тому що там не було обговорення, і на комітет приходили представники міністерств і давали свої пропозиції до урядового законопроекту, який від цих міністерств вносився. Які ці міністри голосували, бо їм поклали на Різдво цей законопроект, і вони внесли його, зареєстрували. Це неправильно. І, відповідно, звісно, що там з'явилися купа недоліків, які щойно Федір сказав. Не можна десантника-штурмовика прирівнювати в строках служби і демобілізації до інших небойових посад. Не може фінансист чи бухгалтер ЗСУ мати право демобілізації за 36 місяців. Тому що за 36 місяців, вибачте, мої побратими, які виконують бойові завдання і мають вже поранення дуже багатьох, це просто означає смерть. Для бойових посад 36 місяців завдань. Це означає смерть. Тому, звісно, ці речі треба першочергово доопрацьовувати. Почули. Маємо вас відпустити, пане Романе. Дякую вам за участь в ефірі. Роман Лозинський, народний депутат фракція «Голос», з Федором Веніславським. Ми продовжимо далі розмову. Пане Федоре, щодо грошей на мобілізацію, чи буде це одночасно аналізуватись? І що закладати в закон, щоб під це були гроші? Бо, знаєте, можна багато всього напланувати, а потім виявляється, у нас під це немає коштів. Ну, абсолютно правильно ви говорите. Це одне з ключових питань, які розглядалися на засіданні комітету і в закритому режимі, коли ми обговорювали конкретні цифри, і в відкритому режимі, коли ми обговорювали концептуальні питання. Але ключове в цьому питанні загалом полягає в тому, що має бути дійсно передбачено не лише можливість збільшення чисельного складу Збройних сил, але також мають бути запропоновані Кабінетом Міністрів України джерела поповнення дефіциту державної бюджету, який неминуче буде збільшений, оскільки в нас і так на сьогоднішній день ми знаємо з кожної гривні 2/3 – це запозичення зовнішні та внутрішні. Угу. Ви знаєте, люди тут пишуть, що це забагато, 36 місяців, а є якесь пояснення, обґрунтування, чому саме така цифра? Чому саме абсолютно, такий термін? Звичайно є. Дивіться, ми зараз, хочемо ми чи не хочемо, буквально за там декілька тижнів буде 2 роки війни.
для того, щоб когось демобілізувати, ми не маємо... Повномасштабної війни мається на увазі. Повномасштабної війни, так, абсолютно правильно. Для того, щоб демобілізувати тих, хто відслужив певні строки служби, ми маємо мобілізувати тих, хто їх замінять, маємо навчити, забезпечити всім необхідним і так далі. А це справа не одного місяця, не одного і навіть не кількох місяців. Тому абсолютно тверезі оцінки говорять про те, що у випадку ухвалення, наприклад, закону там протягом найближчих місяців, я не можу зараз прогнозувати, коли він буде точно ухвалений, поки він почне діяти, поки будуть створені оці всі передумови, про які ми з вами говоримо вже десь хвилин чи 15, вони об'єктивно вийдемо на ті самі 3 роки. Але, ще раз підкреслю, ці 3 роки, вони не є загальними для всіх. Людина, яка виконує бойові або службові завдання на безпечних, умовно безпечних територіях, тому що повністю безпечних в зв'язку з тими засобами враження, які використовує держава-терорист, немає в Україні, але, тим не менше, служба в західних регіонах України, де також є по периметру державного кордону з Білорусією, з Росією, там на півночі проходять службу, і ті, які проходять на сході, де і півдні, де йдуть безпосередні бойові дії, звичайно, є різниця. І тому оцей строк, проведений безпосередньо за участі бойових дій, він буде мати мультиплікатор певний, який ми обговоримо. А можна ще коротко, будь ласка, от в режимі бліца. Можна буде, от, чи там передбачається давати повістки в залах, в ресторанах і так далі? Чи це не прописується в законі? Скажімо так, ми передбачимо необхідність спрощення роботи ТЦК для того, щоб ті, хто не хоче отримувати повістку, були мінімізовані в таких можливостях. Тому що, ну, якщо в публічному місці, наприклад, військовозобов'язаний, який переховується від вручення повістки, буде встановлений, то чому йому не вручити там повістку? Так, хто хоче залишитись в армії далі, може залишитись, якщо пройшов навіть... Виключно добровільно. Так, є. І коли має бути прийнятий закон? Це спрогнозувати неможливо, оскільки ми тільки сьогодні маємо відкликаний законопроект. Коли він буде винесений в залу на перше читання? Ну, ви запитуєте від мене того, що я не можу спрогнозувати, тому що після відкликання має бути зареєстрований новий законопроект, пройти процедури внесення альтернативних, обговорення в комітеті, рекомендації в залі. Це десь я протягом місяця, так? Десь до кінця? Ні, абсолютно це може бути з дотриманням вимог регламенту. Протягом, я думаю, тижня, 2 тижнів може бути це зроблено. Але з моменту внесення законопроекту. Поки що його немає, тому прогнозувати строки неможливо. Все, почули. Дякую вам за таку розлогу розмову. Докладну пасибі. Федір Веніславський, народний депутат, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Говорили ми про законопроект про мобілізацію.